Привіт! Ви на каналі Анастасія Кронікалс. Я Анастасія, а це мої подруги Даша і Аня. Ми зараз будемо грати в гру «Тест, яка ти подружка». А пізніше ми будемо гадувати загадки і отримаємо гроші! Ведуча буде моя мама. Привіт! Сьогодні у нас буде тест «Яка ти подружка?». Я зараз вам буду задавати питання, дівчата, ви будете на них відповідати. І потім в кінці по балам ми узнаємо, яка ви є подружка для своєї подружки. Питань 10, в кожному питанні 3 варіанти відповіді. Починаємо? Так, перше питання. Уявіть собі, що ви знаєте смішну історію про свою подружку. Як ви поступите? Обов'язково розкажете комусь по секрету? Розкажеш, не називаючи імені? Чи будеш тримати рот на замку? Даша, ти що зробиш? Я буду тримати рот на замку. Настя? Теж буду тримати рот на замку. Аня? Теж буду тримати рот на замку. Окей, ви заробляєте по 3 бали. Друге питання. Нове плаття не дуже личить твоїй подрузі. Що ти будеш робити? Даси зауваження, нічого не скажеш, чи похвалиш обновку? Я похвалю обновку. Настя? Похвалю обновку. Даша? Похвалю обновку. Ви заробили по 1 балу. Якої ти думки про своїх друзів? Вони розумніші за тебе? Вони не такі розумні, як ти? Чи ваші розумові здібності приблизно однакові? Наші розумові здібності однакові. Наші розумові здібності приблизно однакові. Наші розумові здібності приблизно однакові. Так, четверте питання. Твоя подруга частенько просить у тебе речі, але повертати не поспішає. Що відповісти на чергове прохання? Перше. Без зайвих слів даси їй річ. Друге. Збрешеш, що зараз її у тебе немає. Третє. Відмовиш, пояснивши причину. Аня? Я віддам річ без зауваження. Угу. Відмовлю, пояснивши причину. Да. Відмовлю, пояснивши причину. От і вам не однакові відповіді. Вже. У Даші, у Насті по 3, у Ані 1. Іноді не так хорошо робити, хорошо, да. Так, ну нічого, не засмучуйся, все нормально. П'яте питання. Ще трошки. Твоя подруга ненавмисно розбила твою улюблену вазу. Що ти будеш робити? Скажеш, що вона все одно тобі не подобалася, попросиш заплатити за зіпсоване майно і або насвариш подругу за необережність. Даша? Я скажу, що це все одно моя неулюблена ваза. Я скажу теж, що вона мені все одно не подобалась. Я теж скажу, що вона мені все одно не була улюбленою. У вас по 3 бали! Ту-ту-ту-тум, ту-тум! Так, шосте. Подруга гуляє з хлопцем, який тобі відверто не подобається. Ти перестанеш з нею дружити, промовчиш і будеш дружити з нею, як і колись, поставиш подругу перед вибором – або він, або ти. Аня? Я буду дружити з нею, як колись. Я буду дружити з нею, як колись. Я буду дружити з нею, як колись. Які ви подруги хороші. Молодці, по 3 бали. Ти впевнена, що твоя найкраща подруга повинна розповідати тобі про все? Ділитися тим, чим вважає за потрібне, або тримати свої думки про собі, адже тобі і твоїх проблем достатньо. Даша? Мені моїх проблем достатньо. Ділитися тим, чим вважає за потрібним.
ділитися тим, чим вважаєш за потрібне. У Даші 2, у Ані з Насті по 3 бали. Так, далі. Тобі дуже подобається куртка подруги, і ти хочеш взяти її на деякий час. Твої дії. Будеш натякати, а раптом сама запропонує. Попросиш куртку, або не станеш просити. Я не стану просити. Попрошу куртку. Я не стану просити. Даша, Аня по 3, Настя 2. 9. Ти помітила, що твоя подруга потрапила в погану компанію. Що ти будеш робити? Скоріше розірвеш з нею всі зв'язки, щиро розкажеш про свої побоювання, будеш далі дружити, не дивлячись ні на що. Нехай спілкується з ким хоче. Хай спілкується з ким хоче. Так. Хай спілкується з ким хоче. Так. Хай спілкується з ким хоче, не дивлячись ні на що. Окей, у вас по 2 бали. І останнє питання. Твоїй подружці потрібні гроші, а у тебе якраз є потрібна сума. Як ти запропонуєш гроші? Що ви скажете при тому, як ви будете їх віддавати, так? Перше. Візьми, будь ласка, мені буде дуже приємно. Друге. Ти мене теж часто виручаєш. Це найменше, чим я можу тобі віддячити. І третє. Бери, вони тобі зараз потрібніші. Треба негайно тебе виручати. Третє. Так. То там далі? Даша, Аня, Аня. Третє. Так. Друге. Ти мене теж часто виручаєш, так? Угу. Один, один, три. О, що таке? А тепер підраховуємо. 20, 2, 3, 4, 5, 6, 18. І так, ви заробили у нас по 26, 24 і 23 бали. Ви всі відноситеся до однієї категорії. Вітаю! Ви найкращі подруги. Таку подругу, як ти, не щодня зустрінеш. Щира, турботлива, товариська. Ти швидко знаходиш спільну мову з новими знайомими і ніколи не підводиш дорогих людей. Самотність і смуток – це не про тебе. Адже ти впевнена, у важкій ситуації друзі завжди допоможуть тобі. Так, а тепер у нас загадки на кмітливість. Ми зараз будемо відгадувати загадки. І хто перший правильно відгадає, тому $50. То що, поїхали? Кінь перевозить 10 кілограм вугілля, а поні – 10 кілограм вати. У кого вантаж важчий? Однаковий. Дівчата, чому вчите? Давайте кажіть. А що всі місці? Хто перший скаже, то і тому і гроші. Що стоїть посеред землі? Ми. Молодець! Ми – літера М. Угу. Слухайте уважно далі. Яке колесо не крутиться в автомобілі, коли він їде? Велосипед. А? Велосипед. Ні. В автомобілі яке колесо не крутиться, коли автомобіль їде? Руль. Ні. Колесо ще одне є. Запасне. Правильно. Молодець. На небі одна, у баби дві, а у дівки нема. На небі одна, у баби дві, а у дівки нема. Мітла. Мітла. На небі. Б. Угу. Б. Так, молодці, дівчата. Трохи включайтеся швидше і працюємо далі. Коли ми дивлячись на цифру 2, кажемо 10. Коли хвилина стрілка показує на 2. Та-та-та-та-та!
Складіть віршик з 6 літер. Аня, це твоя загадка. Складіть віршик з 6 літер. Віршик. Віршик, правильно. Їде чоловік у потязі. Сниться йому, що він сидить на підлозі, а дошки у безодню летять. Глядь, лише одна дошка залишилась. Що треба зробити чоловіку, аби не впасти? Проснутися. Прокинутися? Правильно. Так, продовжимо. Від чого у качки ноги червоні? У неї є буква Ч. Ні. Від чого у качки ноги червоні? Звідки у качки ноги червоні? Давайте так. З чого починаються червоні ноги? Чи? Ні. Ви знаєте, сустави є такі. От там, де кісточки зв'язуються. От вони і Ні. Ну, у вас які є на ногах сустави? Сопа. Далі. Ну, ще варіанти. То, що завжди б'ється у вас? Ну, коліна. Ну, це не вважається, я підказала. Ма! Я підказала. Що? Я ж вгадала. Ну і що? Я вгадала. І в місті з тобою сказала коліна. Так, в якому морі води немає? Сухому. А сухе море хіба є? Да. Ні. В червоному, в чорному, в азовському, в пустому. Ну майже. Ну? Ну, моря ви де можете побачити? Всі моря. На карті. Молодець. На карті. Молодець. Так. Що дістане зубами потилицю? Зубами. А що це таке потилиця? А якими ви зубами, може, з волоссям щось зробите? Розчоскою. Гребінець. Готові? Який острів каже, що він одяг? Пісеньку, ну, Настя точно цю чула, ви, я не знаю. Думайте про цей острів, де ж є пісенька. Каже, що він одяг. Там, де... Ну, це буде нечесно. Ні. Какая боль, Аргентина, та-та-та. 5-0. Ні? Аргентина, не Ямайка. Я Майка. Я Майка. Вона каже, острів, який каже, що він одяг. Я Майка. Зрозуміли? Можна кожному роздати по одному. Так, далі. Ішли дві матері і дві дочки. Знайшли три яблука і поділились. Кожній досталось по одному. Як так вийшло? Дві матері і одна дочка. І дві дочки. Дві дочки? Так. Дві матері і дві дочки йшло. Знайшли три яблука. Кожному досталося по одному. Кожному? Да. Як так? Кожному? Як так получилось? Половинці. Ні, по одному досталося. Я знаю. Одна була бабуся, одна була мама, а інша дочка. Молодець. Настя, давай, Ані. Яке ім'я хлопчика вперед і назад
читається однаково? Таке ім'я, воно старе, слав'янське, слав'янське ім'я. Марк. Марк. Крам, да, однаково геть. Ну, і що робить? Ідемо далі. Коли людина в кімнаті може бути без голови? Коли на неї тінь падає. Ні. Людина в кімнаті, але без голови. Коли голова виглядає з кімнати. Я в шоці, слухайте. Так, коли дурень розумний? Коли може бути дурень розумним? Коли він думає. І що при цьому він робить? Завіслі. Так, думаємо і про це, про хлопця, і про це. Йдемо далі. Що спочатку треба зробити, лягаючи спати? Сісти на ліжко. Сісти на ліжко. У млині було 8 мішків. На кожному мішку сиділо по 2 миші. Прийшов мельник з котом. Скільки тепер стало ніг? 8. Аня молодець. 2 ноги мельника. У інших всіх лапи. Лапки царапки. Останнє питання. Хто показує кожному його обличчя, бо не має власного? Дзеркало. Да. Вертаємося до хлопця. Яке ім'я хлопчика вперед і назад читається однаково? Пил? Пилип. Пилип. У тебе ціла пачка, що ти переживаєш? Я не розумію, що ти це. А, ну да. Настя, слухаємо ще. Останнє. То коли ж все ж таки дурень розумний? Коли він не думає. Угу. А що робить? Цілотить. Серйозно. Настя, що я тебе на тренування сьогодні просила робити? Ні. А ще що? Ну, дівчата. Зараз всі розумні. От зараз всі розумні. Коли мовчить. І що таке, Настя? Ну, у нас все. Ми закінчили загадки, рахуємо гроші. У мене 500 доларів. Подождіть, я ще не посчитала. У мене 400 доларів. Фу, а в мене ціла пачка. Дякуємо ще раз, дівчата. Ну, пока!